Ми на вулиці Добровольців поблизу набережної Перемоги. Ось це подвір'я дуже різне. Тут нещодавно зробили новий асфальт, але є й дещо занедбані території. Зараз розпитаємо місцевих жителів про їхні потреби. Ну, дороги, спасибо огромне, інженерні сіті, труби, криші, ще є проблеми по другим господарствам. Ну, деякі дома в аварійному стані, і у СНД не вистачає собственних средств для того, щоб вирішити ці проблеми. Хлопчики, у мене все в строю є. Я вихожу раз у три неділі, це должні картошечку привезти сюди. Нормально у нас, видите, у нас двор хороший. Все у нас хорошо, заасфальтували ось дорогу. Дуже просила, в мене багато листів є, відповіді. Це департамент благоустрою. Просили отут перехід зробити. В домі теж роботи дуже багато. Дом вже запущений. Роблять для дома, але дуже мало. Дуже мало. Дом вже старий, 43 роки. Освещення, тому що іноді бувають проблеми з ним, особливо в вечірнє время. А в принципі так все устраює. Водночас у силах місцевої влади далеко не все. Щонайменше зберігати та доглядати за оновленими місцями потрібно самим жителям. Європа починається з кожного чоловіка. Якщо людина не захоче підтримувати порядок в те, що зробила місцева влада, то це все на смарку буде. Некоторая часть жителів вийшли на суботник і привели в порядок ближайше місце. Покрасили там лавочки, заборы, высадили там цветочки. Мы смотрим за площадками, это как бы наш кусочек земли, мы за него отвечаем, тут наши дети растут. Поэтому мы с удовольствием ухаживаем, ну какие-то мелкие технические ремонты мы делаем. Ось дивіться, яку клумбу буквально на мусорі зробили жителька 25-ї квартири Галина, це вообще умничка. Сама береться, буквально такая, ну, умниця настояща, іменно на ініціативі. Вирушаємо до одного з подвір'їв на Шаховому проїзді, поблизу вулиці Криворізької. Тут жителі відпочивають на подвір'ї, а молодший мешканець бавиться в імпровізованій пісочниці. Влада повинна зробити, поміняти каналізацію, щоб у нас у під'їзді не воняло з підвала, там страшне, що робиться. Кудинчики не дзвонили до Філатова. І кругом, і ніхто не йде, нічого не робить. Хоч тротуар би зробили, щоб ми рівненько ходили, то я вже падаю. Детская площадка бы здесь не помешала бы однозначно. Песочницу сами делали как бы потимошку своими силами. А в середмісті Дніпра, поблизу вулиці 8 березня, люди борються з іншими проблемами. Встановлюють шлагбаум, аби працівники навколишніх установ не паркувалися у жителів на подвір'ї. І для владельців машин, які проживають здесь, буде ключик, під'їхали, заїхав, ну, як-то... Пробуем таким образом решить вопрос. Цокольный этаж ремонт сделать. Вот. Своими силами мы пока не тянем. Заасфальтировали, вот, бордюрами выложили, все. За 50 лет первый раз. Ну, жителям палисадник сделали, детскую площадку. Владислав Яценко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.